патрулем назвала Москва політ своїх бомбардувальників над Ла-Маншем. Російський посол у Британії також заявив, що їхні військові літаки не дестабілізували цивільні польоти та не несли жодних загроз. Нагадаю, напередодні британське міністерство закордонних справ викликало російського посла для пояснень. Причиною став політ бомбардувальників Ту-95 над Ла-Маншем. Російські літаки спричинили збій у польотах цивільної авіації. Авіадиспетчерам довелося змінити маршрути лайнерів. У британському МЗС повідомили, то не уточнили, яких збитків було завдано. Водночас британські військові повітряні сили привели у найвищу бойову готовність.